Ви дивитеся новини на телеканалі ЮА «Закарпаття». В студії працює Марія Лукей. Доброго ранку. Дерево впало 14 січня на п'ятиповерхівку на вулиці Заньковецької, 4 в Ужгород. Про це розповіла мешканка будинку Маргарита Архієреєва. Стовбур перекрив проїзд у дворі. Квартири жителів ціліли. Подробиці у сюжеті. От я цю ночь ветку обрізала, цю ніч обрізала цю ветку. Пані Маргариті 62. Жінка каже, о першій годині ночі вона прокинулася від гучних звуків. Почула, як за вікном на будинок падають гілки дерев. Да, я почула, бо в мене кошка почула, що щось вона все на окно. А то сніг, то падає, мокрий, і воно бац по стіклу, бац по стіклу. Зато я вже відкрила окно, виключила опалення і давай ламати то ті ветки. Я всю ніч стояла, ножниці, що я можу ножницями? Воно мокре, воно не обривається. Я хоча б так ламаю, щоб не сломало окна. За словами жінки, повністю дерево впало близько 7 ранку. Ось так виглядала вулиця о 12 годині дня. Стовбур перекрив проїзд біля багатоповерхівки. Місцевий мешканець Іван Фірка пригадує, торік в листопаді дерева тут оглядала комісія. Вже тоді вони були в аварійному стані. 16 дерев було, опись була. І говорили, літом тут постійно одна ветка, така хороша ветка, падає. То все треба обрізати. Я навіть з ними тут говорив. Кажу, давайте гроші, каже, гроші, давайте нам гроші, і ми вам пообрізаємо. Одне дерево, вроді 4 тисячі гривень. Тут аварія, тут діти ходять, тут площадка дитяча, тут рядом, тут, не знаю, тут страшне. Ордер на видалення зелених насаджень торік видала Ужгородська міська рада. У ньому йдеться, комісія, створена розпорядженням мера, 8 листопада обстежувала територію і надала дозвіл ОСББ видалити 5 кленів, 1 горіх та 1 акацію. Остання і впала вночі 14 січня на п'ятиповерхівку. Комісія вийшла на місце, обстежувала, дійсно дерева були в такому стані, що їх треба було зрізати, і вони отримали дозвіл, вони повинні були зрізати це. Вони просили дозволу на зрізку, ми їм дали дозвіл на зрізку. Вони не зверталися з просьбою «зріжте, а дайте дозвіл на зрізання дерев». В цьому конкретному випадку акація 15-метрова впала, як наслідок негоди, за чий кошт будуть? Ну от якраз в цьому випадку це є усунення наслідків негоди, тому що це буде за рахунок міської ради. Тобто ОСББ саме за цей випадок не буде. За словами голови ОСББ В'ячеслава Волинчука, щомісяця мешканці сплачують у квартплаті за обслуговування будинку по 2 гривні за квадратний метр. У них є других там нагальних проблем багато. Розумієте, зараз мені стримувати 20 тисяч на близько цих дерев, а завтра в них прорве там вода, що в них там з водою, ну і що я буду робити? Коли виникають такі питання, то я їх прошу, щоб вони там збирали гроші з людей, да, там вирішать, скільки в них там 100 квартир, збирайте там по 10, по 20 гривень, не знаю, скільки там треба, да, ну, щоб от якось не трогати ті кошти. Потім на щось таке дійсно, що треба буде зробити, ну... До п'ятиповерхівки прибирати дерево сьогодні викликали комунальників. Працівник «Ужагромікс» розповів, 14 січня – це не єдине дерево в місті, яке не витримало мокрого снігу. На Легоцьку, там в Яблуниці, руша впала, теж так навіть було. І, типу, нагадати, яка то Івана Ваша, та, що базарова, теж дерево, воно упало, вона... пішохідний проход. 15-метрову акацію, яка впала на будинок, комунальники мають прибрати впродовж дня, сказав Іван Кучак. Або видалити інші аварійні дерева на Заньковецької, 4, каже голова ОСББ В'ячеслав Линчак. Мешканцям потрібно зібрати підписи і надати йому протокол для розпорядження коштами. Через сніг, який випадав 14 січня, на дорогах Ужгорода був ускладнений рух. Як містяни долали наслідки снігопаду – далі у сюжеті. Жахливо, пересуватись неможливо, холодно, і от, ну, якби тонеш в цьому всьому. Якби це розчищали, було б просто прекрасно. Погано оцінюю, погано, але добре, що хоча б чистять центральні дороги. Могли б почистити двори, там такі вулички такі бокові, а так взагалі. Люди відпочивають, можна скидку дати на це, але ясно, що і сніг весь час паде, але... могли би краще прибирати, ясно.
Ось так ці ужгородці оцінюють роботу комунальників щодо розчистки тротуарів та доріг у місті. За останній тиждень кількість звернень з приводу травм, отриманих на вулиці, збільшилась. Ми маємо біля 30-40 звернень за добу, із них від 4 до 7, які пов'язані з вуличними травмами. В основному незначні травми, розтягнення зв'язочок, забої, так великих серйозних травм не було. Вірломи незначні, не такі, що не потребують якихось додаткових маніпуляцій. У понеділок в Ужгороді працівники комунального підприємства «КШЕП» прибирали проїжджі частини, зазначає речниця міськради Алла Кохан. За її словами, 15 січня ситуацію з розчищенням доріг прокоментує директор департаменту міського господарства Володимир Бабидорич. Такими були новини на цей час. Наступний випуск о 13:30. Гарного вам дня!